На 550 гривень з 1 січня 2020 року зросла мінімальна заробітна плата – з 4173 гривень до 4723 за місяць, або до 28 гривень 31 копійки за годину. Такі зміни закладені у бюджеті 2020. Ні, не знаю. Ні, не знаємо. Казали 4700, якщо це вірно. Дивіться, ціни піднімають. Зарплату мінімальну тільки що підняли. Люди бідні, витрачилися, все, до Нового року, тепер старий Новий рік, все. І особливо пенсіонерам на 2000 гривень – це абсурд. Стільки років проробити на роботі офіційно, все, і за 2000 пенсії це дуже. Дуже маленько. Так що для людей, то я кажу, що так, знаєте, дуже позитивно і відчули, то дуже мінімально. Це непогано, тому що ціни і так зростають, а так хоч трошечки якась компенсація буде для людей. Було 3200 на руки, зараз буде 3800. Ну це нормальна добавка, 600 гривень. Хоч на ліки якісь там вистачить людям, або на предмети там першого такої необхідності. Зростають, але це в основному ці податки, вони лягають на плечі роботодавців, а для людей це, на людей це не дуже впливає. Передбачено у бюджеті на 2020 рік і поетапне зростання прожиткового мінімуму. Так, на перший квартал його розмір складатиме 2027 гривень, з 1 липня – 2118 гривень, а з 1 грудня – 2189 гривень на особу. Зміни соціальних стандартів життя вплинуть і на платників податків. Так, мінімальна ставка єдиного соціального внеску з 1 січня – 1039 гривень 6 копійок, а максимальна – 15 586 гривень 90 копійок. В основі тих податків, де є мінімальна заробітна плата, звичайно, ставки зросли. Наприклад, це туристичний збір, який прив'язаний до ставки, чи це плата на нерухоме майно, житлову і нежитлову нерухомість, там за 1 квадратний метр в основі лежить мінімальна заробітна плата. А ще мінімальна заробітна плата спрощенці або платники спрощеної системи оподаткування першої та другої групи теж прив'язаний. Друга група до мінімальної зарплати, перша до прожиткового. Зміни розміру мінімальної зарплати торкнуться і роботодавців. До прикладу, збільшилися добові. Можна платити до 10%. Це 472 гривні 30 копійок, крім службовців по Україні. За кордон не змінилися – 80 євро. Зросли також податкові соціальні пільги. Для першої групи – 1051 гривня, для другої – 1576,5, для третьої – 2102 гривні. Цільова матеріальна допомога не оподатковується. 2940 гривень. В минулому році це було ще 2690, в цьому році вже 2940 гривень. Матеріальна допомога на поховання 5000, в зв'язку з ростом мінімальної заробітної плати, 5880 гривень. На навчання фізичної особи, і ця сума буде не оподатковуватись, на основі теж мінімальної заробітної плати, це 14169 гривень. 7 загальнодержавних та 4 місцевих. Кількість податків і зборів не змінилася. Зберігся і порядок нарахування військового збору. Ставки податків переважно залишилися на рівні 2019 року, крім акцизу на тютюнові вироби.